Впродовж 2015 року діяльність координаційної групи антитерористичного центру при СБУ спрямовувалась на вдосконалення захисту населення області від з метою недопущення терористичних проявів. І основна увага зверталася на підвищення антитерористичного захисту уразливих терористичними диверсійному плані об'єктів. Нами була дуже велика пророблена робота з вивчення захисту таких об'єктів. Було проведено 38 спеціальних експериментів, виявлені певні недоліки. По кожному недоліку ми інформували керівника підприємства, робили контрольні експерименти, дивилися, чи вживаються заходи, чи не вживаються. У разі невжиття заходів йшли далі, чином інформували їхнє вище керівництво. Але, якщо так сказати, з таких загальних недоліків, то можна сказати, що пильність наших громадян залишається ще на досить низькому рівні. Не звертають вони уваги в основному на підозрілі предмети, на підозрілих осіб. Я в мене вчора там виконком міський розглядав програму тих зовнішніх носіїв реклами, і там їх збити. Ми могли б подумати спільно там з містом зробити якусь соціальну ту рекламу, щоб доносити, бо люди є безпечні по своїй природі. І для них це там, і хто був Курахово, то він відчуває. Хто там не був, він жив собі, він живе. Може зробити разом з містом, домовитися з тими власниками. Місто дуже просто, звертаєтеся. Це дуже спільно. Їм зараз зняли, я знаю, виконком їм зняв. Тобто запустити ту соціальну рекламу. І не тільки в Луцьку це можна. Так, по всій області, щоб інформувати суспільство, як вони мають реагувати, як мають відноситися. Без того ми не донесемо. Місто завжди йде на зустріч, якщо звертається з приводу зовнішнього стану. Місто зробить, навіть не дискутується. Але я думаю, що це треба, інформованість населення треба робити більш широко. Можливо, треба говорити з нашими телебаченням, зробити цикл програм. Вони і так не мають там ефірного часу багато. Щоб зробити, щоб представник Служби безпеки, там, учасники АТО, просто пояснили людям, це можна, це не можна, це є небезпечно. Це передбачено програмою, будемо в 2016 році більш спрямовувати на ці заходи. Більш публічно. Основний недолік, якщо так взяти, комунальні, державні і приватні підприємства, то найкраща ситуація це з приватними підприємствами. Дуже важко вдається вжиття оцих заходів на комунальних підприємствах, і інформували ми і голову, і Луцького міського голову, і Нововолинського міського голову. А як з обласними комунальними? Так обласні комунальні, тут санаторії буквально. Багато в нас є 100 підприємств. Але це в основному лікарні і заклади. Вони роблять контрольні ці експерименти. Ми на тих об'єктах, які внесені в перелік, загальнодержавний перелік у разливих терористичному диверсійному плані об'єктів. То ми робили, то не виділяється кошти, по-перше, на інженерно-технічне забезпечення, це на відеокамери. І навіть на саме просте, це зробити освітлення всієї території в нічний час, щоб охорона могла бачити і забезпечувала такі речі. Тому в мене є така пропозиція, щоб якось треба звернутися чи зобов'язати голів обласних, міських голів, щоб в своїх бюджетах вони передбачали кошти на виділення коштів на посилення цієї інженерно-технічної. Підготовив такий текст. Комунальні підприємства обласної ради. Це зобов'язати. І звернутися до міських голів, які є, по сприяння в тим. І порожку. Чому говориться за комунальне підприємство міської комунальної власності? Бо, наприклад, візьміть водоканал. Воно дуже вразливе. Одна справа комунальне підприємство, яке, можливо, навіть і не працює в вичний час. А водоканали, тепло. Я для прикладу хочу сказати, що всіх водоканалів найкраще – це Ковалів-водоканал. В цьому році вони зробили дуже велику роботу і поставили дуже велику кількість камер, і огородження, все видно. Якби так були всі, то було б дуже добре. Можна підготувати? І ще друга пропозиція – це от нас же ж проводяться і в обласній раді, і в міських радах. Певним колом освітяни,
перевізники, наради, щоб запрошували представників координаційної групи АТЦ. Дивіться, ви підготовте такий лист. А там є в кінці проєкту рішення, мої пропозиції є. На виконання пункту там і 5, це я говорю, як звернутися, 6, 6, 7, от мої пропозиції тут викладені. Ми бачимо, купляли так, 500 тисяч було передбачено програми на цей рік, 500 тисяч нами використано якраз, і амуніція, ну, слабенько йде, і нам не вистачає коштів по матеріально-технічному забезпеченню сил і засобів. На цей рік по програмі також передбачено 500 тисяч. 500 тисяч. Да. Програми було мільйон передбачено, 500 тисяч 15, 500 16. А ми, давай ми подумаємо, запишемо. Ну і подумайте, якщо б збільшувати фінансування, то яка б це була потреба? Добре? Все, дякую вам.